Всім привіт! Ви на каналі Дачечка. Рада, що завітали. Підписуйтеся, ставте пальчики вгору. Це допоможе каналу розвиватися далі. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. У минулому відео я вам показувала, як ми робимо гравійні доріжки в садочку. Та, на жаль, закінчилася георешітка, і ми замовили ще один блок. І роботи трошки зупинилися на той час, поки до нас вона не приїхала. Потім ми продовжили роботи. Тут на цьому фото вже видно, що половину площадки ми відсипали. І продовжуємо робити далі. Викопали спочатку одну перпендикулярну доріжку, і потім почали викопувати доріжку вздовж паркану, там де туя висаджена. Але для того, щоб продовжити цю роботу, нам необхідно було ще прибрати ревінь, який якраз ріс на території, де мала бути доріжка. Тому викопали ревінь, я його пересадила туди далі під сливку в кінець ділянки, там якраз було вільне місце для нього. І ось уже зачищена доріжка, і уже тепер можна знімати верхній родючий шар ґрунту з-під доріжок. Так уже виглядають викопані доріжки. Повністю ми викопали вздовж туй і перпендикулярні доріжки. Залишилася лише ось ця невеличка доріжка, яка поділила ту зону, де росла малина, навпіл. Малинку з половини ми пересадили на вже підготовлену діляночку, а те, що не помістилося, ось так я прибрала в балійку невеличку. Згодом на звільненій від малині діляночці ми підготували нормальну грядку під малину з обмежувачем 50 см глибиною, щоб малина надалі не розповзалася. І пересадили ті кущики малинки, що залишилися, сюди на цю діляночку. Також встановили бортики, прокопали оцю маленьку останню доріжку і виявилося, що у нас не сходяться рівні доріжок приблизно на 7 см. Але спочатку ми вирішили, що відсипемо вже повністю ті доріжки, які викопали, і потім уже будемо надалі вирішувати, що зробити із рівнем тої доріжки, яка вже була готова, зроблена декілька років тому. Тим часом перед будинком почалася третя хвиля цвітіння троянди Мінерва. І я, проскакуючи біля неї, зробила декілька фотографій та відео. Тому що ось саме в цей день так гарно зійшлося освітлення, що нарешті дійсно колір самої троянди відповідає тому, що зараз ви бачите на камеру. Вона темно-темно такого фіолетового кольору, дуже красива, надзвичайно ароматна. І все ще я спостерігаю за новими трояндами, які отримала. Я вам уже знімала відео про посилочку з цими трояндами. Одна трояндочка поки що не відповідає сорту, тому що має бути коралового кольору, а вона біленька із кораловою облямівкою. Все ще продовжує цвісти анемона японська махрова. Це уже цвітіння її продовжується практично місяць. І подивіться, скільки ще на ній буде пуп'янків розкриватися. Я думаю, що цього року вона цвістиме до морозів. Надзвичайно мені подобається ця анемона, яскравий в неї такий рожевий насичений колір. Дуже гарно вона виглядає поруч із Мінервою, але все-таки я вирішила її відсадити поруч, трошки розширити діляночку під квітничок, ось цей маленький, для того, щоб вона не забивала своїм корінням троянду, оскільки анемона ця виявилась дуже повзучою. Це був ліричний відступ, а тепер повернемося до доріжок. Вирішили ми зняти старе покриття доріжок і підняти рівень доріжки старої якраз тим ґрунтом, який ми виймали з-під малини, там такий суглинок важкий з глиною, і цим ґрунтом вирівняли доріжку, підняли її трошки, потім назад встановили геотканину, георішітку, і відсипали уже повністю всі доріжки, вийшли в нас в одному рівні.
Показати вам, як врешті-решт вийшли доріжки наші. З різних точок пройдуся. Сьогодні 10 вересня, нас похолодало, дощик моросить цілий день. Але завдяки тому, що тепер у нас є чудові такі доріжки, то я можу гуляти в садочку і в дощову погоду повністю по всьому саду. Ось так тепер, бачите, з цього ракурсу доріжка стала набагато ширшою. Малинку я вже попересаджувала, вже малинка нормально прижилася. Тут нарешті у нас буде повноцінне місце під мангал. Поки що у нас такий переносний мангал наш старенький, а потім з часом сподіваюся, що все буде добре, що нарешті війна закінчиться. І колись, коли вже буде мирне небо над головою, ми щось придумаємо. Зараз поки що так. Ось так тепер чудово виглядає паркан Істуї. Бачите, його тепер стало видно. Тепер я можу підійти до Туї абсолютно спокійно. Вона вже на наступний рік потребуватиме стрижки. Я її хочу вивести доверху, ось так, до по висоті паркана. І ось тут вузенькою такою огорожею стригти, щоб вона була не дуже широкою, щоб не закривала доріжку, і не дуже високою. Просто для того, щоб закрити паркан, тому що ось тут дуже сильно сіється насіння бур'яну. Пирій летить скропиви насіння, ну різне тут багато всього. Ми час від часу сюди заходимо, туди за паркан, і трошки прибираємо цю територію, але все ж насіння дуже сіється. І Туя з часом буде захищати від такого самосіву. Тут грушка, тут ще одна грушка. Ось там малину, ту, що я вам показувала, ми пересадили. І ще вирішили все-таки ось цю малинку, одну діляночку тут залишити. Розділили, тут була одна велика ділянка на дві. Одну залишили під якісь інші культури. Петрушечку тут можна посадити, спаржовочка гарно ростиме в такому напівзатінку. Щось потім з часом можна буде садити сюди на цю ділянку. А може я щось декоративне посаджу. Ось бачите, в дощ знову повиповзали слимаки. Я вже думала, що по холоду їх не буде. Але дивіться, холодна така погода, а вони повзуть і повзуть. І повзуть вони якраз звідти, тому ще планую, що може Туя хоч якось цього слимака з часом буде стримувати. Потрібно зараз брати відро і знову йти їх збирати. І там, бачите, скільки їх. Дуже багато цього року, дуже багато. Ми їх постійно визбируємо, а їх менше не стає. А тут гляньте, що робиться, подивіться, скільки їх. Ой, будемо збирати. Так. Так що ось так тепер виглядає ця діляночка. Нарешті ми все доробили. Я дуже рада, що ми встигли до ось цієї холодної, вогкої погоди. Саме тому ми і спішили. Не хотіли восени робити цю роботу, тому що холодно, брудно і хотілося зробити до мокрої погоди. Ще з цього ракурсу вам покажу. До холодну погоду, як гарно Лариса квітне, троянда. Ось тут, пам'ятаєте, там стояв старий туалет. Тепер буде мангал. Біля грушки ми, так як і планували, зробили дві дерев'яні доріжки. Під грушку ось цю і ось цю. Ще буде також по одній, там дерев'яні вкопано з часом, щоб було зручно доглядати за деревом. Швидше за все під грушками я чебреці посаджу, тому що зараз вони розкидані по саду, а я хочу окремі сорти чебрецю зібрати на своїх місцях, щоб вони окремо росли. Ось так. Такі справи у нас на сьогодні. Ми все встигли. Я дуже рада. Залишилося ще ось тут вкопати бортик. Зробити ось так, як тут, щоб між відмосткою і грядочками було 10 см відстані, щоб водичка нормально під час дощу
стікала, як по дренажам. Ось тут завернуть і отам, де лохина. І ще я хочу прибрати звідси суницю, тому що вона на сонці горить сильно влітку. Замість суниці ось цей чебрець розсаджу. Зараз видаляємо суничку. Її в мене багато на інших ділянках, тому не шкодую. Тим паче, що тут уже дуже старі корчики, бачите, такі. Вони все рівно можуть не перезимувати зиму. Зараз закінчу з суницею і повернуся. Все, вирвали суницю. Суниця досить непогано утримувала цей схил, але все одно, бачите, з часом наповз ґрунт на відмостку. І під час сильної зливи ось тут стоїть калюжа. Тут навіть видно колір бетону, темніший трошки, де калюжа стоїть. Тому ми хочемо цю смужечку ґрунта прибрати, щоб тут був щебінь, був нормальний дренаж, нормальний відтік води від відмостки. Тепер потрібно встановити ось такий самий бордюр. Буду я робити ось так закруглення. Отак. Для того, щоб зручніше було заходити і сходити з доріжки. І 10 см від краю відступимо. Виберемо ґрунт. Глибиною будемо копати 10 см для того, щоб повністю цей весь бортик, він 10 см висотою, був заглиблений у ґрунт, і тільки зверху стирчала тільки оця трубочка чорненька. Намічаємо. Зараз візьму якусь іншу лопату, тому що цією незручно буде вибирати. І ось так поступово зачистимо всю цю територію. Ось так, бачите, ось 10 сантиметрів більше не потрібно для того, щоб бортик не завалювався ось так ось всередину, коли ґрунт на нього буде тиснути. А тут уже під нахилом, скільки вийде, обережно знімемо. Зараз я всю територію зачищу, там також буде закруглення і покажу, що вийшло в результаті. Ось так в результаті вийшло. Тут куточок закруглила, зняла приблизно ширину 10 см і тут також закруглений куточок. Зараз ці бордюрчики отак от вигнуться. З'єднаються, так як я вам показувала раніше. Є в мене відео на каналі, як ми монтуємо такі бордюри. Я дам посилання на них. І будемо засипати. Зараз поставимо бордюрчик і покажу проміжний результат. Ось так з бордюрчиком тепер виглядає. Зараз стелимо огородканину і засипаємо щебенем. І тепер з відмостки тут, з під будинку, нормально буде вода просочуватиметься сюди. І далі по дренажу під час дощу спускатиметься донизу. Все, змонтували цю частинку. Ось так тепер тут буде. Замість суниці хочу зараз розмножити ось цей чебрець. Він таким щільним лежить килимком, подушечкою м'якенькою. І хочу його розсадити ось там, де була суниця. Він вже достатньо розрісся. Можна спокійно його розмножувати тепер. І зараз ще доробимо ось цю частинку. Отут під лохиною ще шматочок залишився. Ось цей. Тут так само зробимо, заокруглимо, щоб водичка нормально з відмостки стікала. Ось так тепер виглядає. Ніби й роботи не багато. Провозилися цілий день. Все остаточно завершили. І маленький цей біля лохини,
і більший, довший. Ось так тепер на доріжку зручно заходити. І водичка нормально з-під відмостки стікатиме і далі тектиме туди, куди потрібно. Ось так. Дякую всім за увагу. До побачення. Якщо відео було для вас цікавим та корисним, підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте. Буду дуже вдячна. Це надихатиме мене на нові відео. Бажаю всім добра. До нових зустрічей.